Новий рівень квазі-дипломатичної мови. По-пацанячому, мало не на жаргоні, звернувся до представника Британії при ООН російський дипломат. Сталося це під час засідання Радбезу. Британець Меттью Райкрофт розкритикував Сирію, Іран та Росію. Це дуже не сподобалось заступнику постійного представника Росії при ООН Володимиру Сафронкову. І того прорвало на словесні образи у стилі вуличної шпани. Дмитро Фурдак із лінгвістичною експертизою. Да, привіт, сонечко. Ой, погода не дуже тепла. Хотілося б, щоб краще було. Стоять, пацанчик? Так, дай чекай. Закуріть. Вибачте, я ж не курю. Ти що, спортсмен? Я не курю. До побачення. Ну, живий. Мова, яку не часто зустрінеш навіть у спальному районі, пролунала на засіданні Ради безпеки ООН. Із вуст представника держави, яка є постійним членом цього поважного органу. Посмотри на мене. Глаза-то не отводи. Що ти глаза отводиш? Поэтому, именно поэтому ти сьогодні ничего не сказал о политическом процессе. Ты сегодня говорил, господин Райкрофт, не по повестке дня заседания. Дипломати кажуть, очікувати іншого від представника Російської Федерації нині годі. І в такий глухий кут ця держава, мовляв, завела себе сама. Це загальний рівень культури, коли мат вважається нормою. І сьогодні Росія ізольована. На пальцях однієї руки ми нарахуємо її так званих партнерів і друзів. Тому такі реакції проскакують, тому що рівень напруги і знервованості просто зашкалює. Кремль у шоці від блискавичної військової відповіді Вашингтона на хімічну атаку в Сирії. Коли думки Росії, бачите, не спитали, вважає експерт. Це можна характеризувати як поведінку побитої собаки, яка лиже руку господарю від Сполученим Штатам Америки. Країні, яка, як виявилось, може діяти на міжнародній арені без врахування інтересів Російської Федерації. Коли США обстріляли сирійські урядові війська, увесь світ зрозумів, що вся велич Росії – це мильна бульбашка, каже Єременко. Тож тепер, пояснює він, російським чиновникам залишається працювати хіба що на внутрішнього споживача. Дипломати вчаться, що мова має бути сірою, не емоційно забарвленою. Росія від цього відмовляється, використовує лексику брудної московської підворітні. Це теж не просто, мені здається, не випадково, тому що ми пам'ятаємо, скажімо, Мазурика у виконанні президента Путіна. Бойці вспоминали минувші дні і битви, що в місті продули вони. Може бути так? Ми бачили виконання Калінки у, скажімо, у виконанні прес-секретаря російського МЗС. Не смій оскорбляти Росію більше. З Росією вже не можна ані співпрацювати, ані взагалі спілкуватися на основі довіри. Це вже слова міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. Бо єдина мова, якою спілкується Росія, це мова війни. Як хочете це називати, третьою світовою, не третьою світовою, це свідома війна, яка ведеться, починаючи від мілітарних методів, як це у нас на Донбасі, як Крим, як Сирія, до пропаганди, до чого тільки Росія не бере. І тільки в російських ЗМІ хамство їхнього представника в ООН не викликало обурення. А на офіційній сторінці представництва РФ в ООН у розшифровці промови Сафронкова зневажливе «ти», звернене до представника Великої Британії, акуратно замінили на поважне «ви». Мабуть, думали, що ніхто не помітить. Дмитро Фурдак, Лілія Родіна та Вікторія Никоненко. Спецкор 2+2.